Це художник Ужгородець Віктор Штець, автор портрета передостаннього губернатора Закарпаття Ігоря Бондаренка, що доповнив галерею очільників краю різних епох у Закарпатській ОДА. Портрет виконався в класичному стилі, полотно олія, в техніці лісіровки з промальовкою шарів. Класична техніка олійного живопису. Цікаве завдання, цікаве. Робота. Техніка виконання портрету така ж, як і інших картин галереї, адже всі вони написані народним художником України, представником Закарпатської школи живопису Василем Скаканзієм, який помер 6 лютого 2020 року. Тому художник намагався попасти у тональність, насиченість, стилістичні поєднання картин експозиції. Дуже приємно, що я буду причетний до продовження цієї галереї портретів. Василя Скаканзія знаю ще з часів училища, ще до того, як я ходив в творчу студію «Баконія», ми зустрічалися з Скаканзієм. І мені дуже приємно, що я можу продовжити участь у створенні цієї галереї. Нагадаємо, Ігор Бондаренко – попередній керівник Закарпаття, очолював обласну державну адміністрацію з липня по грудень 2019 року. Часть моей жизни, которая, безусловно, она открыла передо мной абсолютно новые горизонты государственной власти. Я вам скажу, что это интересная работа в плане того, что ты видишь в ней перспективу развития Закарпатья. Почему? Потому что есть видение от своей команды, та, которая пришла вместе со мной, та, которая здесь работала. Люди все здесь работают профессиональные, грамотные, подготовленные для того, чтобы сегодня действительно Закарпатье процветало. Семья довольна, то, что я наконец-то стал дома. Ігор Бондаренко каже, займається вихованням дитини, допомагає дружині у бізнесі, а також підтримує ті кроки для розвитку Закарпаття, які реалізує теперішній голова Закарпатської ОДА